Ну, почали знімати. Доброго дня. Хочу представити свій газогенераторний трактор, якого я зробив близько півроку назад. Ну, трактор пройшов вже випробування і заслуговує, в принципі, що це робоча діюча модель. І так зараз будемо запускати газогенератор. Для цього ставимо газетку, спеціальний отвір. Вмикаємо вентилятор. І підпалюємо газетку. Можна подивитись всередині, як тліє деревина. Дана система забезпечує роботу 45-сильного бензинового двигуна повністю на генераторному газі, без використання навіть каплі бензину. Ось. Елементів. Це в нас є газогенератор. Відповідно, пальне ми завантажуємо через завантажний люк сюди. Так, в якості пального у нас служать дерев'яні чурки, отакі от кубики, і завантажується газогенератор. Ну, там їх вистачає, зараз завантажувати не буду. Так. З газогенератора газ вологий, брудний і гарячий. Його треба очистити, охолодити, і тоді можна подавати в двигун. Для цього є 2-3 ступені фільтрації. Перший грубої чистки, далі радіатор для охолодження газу. Конденсат випадає спеціальний резервуар, де потім його можна злити з дно краника. Далі фільтр тонкої чистки, наповнювачем керамзитом. І ще один фільтр тонкої чистки. Він також фільтрує вторинне повітря. До речі, через той отвір, через який я підпалював, надходить в газогенератор повітря. Де при високій температурі деревина розкладається. Перед запуском газогенератор потрібно продути вентилятором. Для цього спеціальний є вентилятор витяжка газу. От. Потім, щоб його перевірити на горючість, є спеціальна горілочка. Зараз попробуємо. От. Газ вже загорівся. От. І через якусь хвилину можна буде пробувати запускати двигун. Будь ласка, тут. Добре. Всередині видно полум'я блакитного кольору, свідчить про високу чистку газу. В середньому дана установка даної загрузки, скажімо, еквівалент 10 літрів бензину. До чого можна відкрити люк і досипати ще пальне. Звичайно, трошки втрачається потужності при роботі на деревному газі близько 10%. Отак як 45-сильний двигун, то 10% це буде 4,5 падіння. Ось. Да, забув ще сказати, ще є один. Останній збір конденсату саме підвищена вологість. Ну, в принципі, можна спробувати завести двигун. Правда, в мене акумулятор трошки слабенький.
До чого відкриваємо трошки вторинного повітря, коли вона починає змінювати колір горілки. Включаємо запалювання, вимикаємо подачу газу і спробуємо доводити. Таким чином заводиться двигун на генераторному газі. Треба положити в другу, не мучити під палу. Номінальний режим, максимальну потужність, край, для допомоги вторинного повітря. От я зараз педаль газу тримаю вторинну, можна. Чути, що двигун зміює такий режим. Такий ось газогенераторний трактор працює повністю 100% на дровах. Ось зараз мій тато спробує ним покататися. От. Ну, техніка напрочуд вийшла непоганою. Правда, поки що це перша модель, трохи габаритна, але за рахунок своїх великих габаритів має не дуже велику втрату потужності. Ось так от. Такий от апарат. До речі, для нього спеціально є оснастка, прицеп. Пального у нас вистачає, та в принципі витрати не дуже великі. Для прикладу, було викопано 30 соток картоплі копачкою і затрачено на це 2 мішки дров. Ну, то є отаких от чурок. Двигун стабільно працює, все нормально. Двигун від автомобіля Москвич 407-403. Під вихлопною можна сидіти хоч цілий день і не отруюватися вихлопними газами. Температура в зоні газифікації порядка 1200 градусів. Ось. Ну. Тут трошки так гарячий, градусів 80-100, певно, що буде. От. Але тут вже, в принципі, газ градусів 30 після охолодження. Далі навісочка. Регулювання вторинного повітря. Отак от.
Зимою ще буде трохи проведено робіт по фарбуванню, трошки більш детальній настройці. Але в принципі техніка показала, на що вона в радіатор, до речі, можна руки погріти, якщо холодно. От. В принципі, то є непогано. Все, дякую за увагу.